Дитинство, напевно, у багатьох асоціюється із улюбленими іграшками. Хтось бавився із ляльками, хтось із м'якими іграшками, а комусь до вподоби машинки. Але найуніверсальнішими з усіх іграшок можна назвати конструктори. Привіт! З вами Ольга Мироненко. І сьогодні ми будемо дізнаватися, як до наших рук потрапив конструктор та який шлях він подолав. Першим у світі був кам'яний конструктор, який створений у далекому 1870 році німецьким педагогом Яном Данилом Георгенсом. Деталі такого конструктора виготовлялись із оригінальної суміші, а виглядали як камінці. І були вони у трьох кольорах завдовжки 2 см. Такий конструктор швидко знайшов відгук серед дітей, адже його матеріал каміння був дуже стійким та зручним. У 1898 році Френк Хорнбі зробив новий крок у виробництві конструкторів. Він розробив для своїх синів набір із металевих деталей, в яких було зроблено отвори. Вже у 1907 році ця методика перейшла на новий рівень, і з'явились конструктори, що мали поверхню вкриту нікелем. Виглядали вони надзвичайно, а метал із часом не затирався. Такий конструктор швидко завоював популярність. Він був настільки поширеним, що його аналоги виготовляли навіть у радянських країнах. Починаючи з 1933 року, за наступні 50 років, металеві конструктори пройшли довгий шлях. Їх покращували та знаходили нові методи для виготовлення деталей. У 2007 році для виробництва металевих конструкторів почали використовувати новітні екологічні матеріали та оригінальні технологічні ідеї. Але на досягнутому ніхто зупинятися не планував. Трошки повернемось назад у 1955 рік, коли німецький завод вирішив допомогти вчителям і створив новий вид металевого конструктора, який добре розвивав мислення дітей. За 20 років в наборах таких конструкторів стали з'являтися електродвигуни, бездротові пульти управління та маленькі сонячні батареї, які забезпечували енергією вже зібрані моделі. Але повернемось у 1934 рік, коли англійський винахідник Чарльз Плімптон почав виготовляти конструктори для дітей, деталі якого були зроблені із різнокольорового пластику. Ідея була не зовсім новою, адже за схожою методикою вже виготовлялись дерев'яні деталі, але дуже оригінальною. Тому такі конструктори вважають одним з найулюбленіших дітьми. Вже у 1950 році пластикові різнокольорові конструктори стали настільки популярними, що було продано понад 1 000 000 наборів. Ще однією сенсацією став конструктор, для збірки якого використовували силу магнетизму. З таких деталей можна створювати об'ємні конструкції, які дещо нагадують решітку. Цієї ідеї дійшов італієць Клаудіо Вічентелі. Одним з останніх конструкторів, який набув популярності, став дерев'яний. Не дерев'яні кубики, до яких усі звикли, а справжні механічні моделі та деталі. Якщо правильно усе зібрати, дерев'яні конструкції будуть діяти. Такий конструктор можна порівняти із 3D-пазлами, адже вони складаються без застосування клею або інших інструментів. Ці конструктори знайшли відгук не тільки серед дітей, але і серед дорослих. Конструктори покращуються з кожним роком, і зараз вони популярні серед дітей та дорослих. Тож, збирати конструктори не тільки весело, а й корисно. А я нагадую, що з вами була Ольга Мироненко. До нових зустрічей! Па-па!